21 травня, близько 22 години, в Підволочиському районі між селами Скорики і Старомішчино сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ЗАЗ не справився з керуванням, допустив перекидання автомобіля в кювет. В результаті даної автопригоди водій на місці пригоди загинув. Від початку року на автошляхах Тернопільщини трапилось 73 дорожньо-транспортні пригоди. 17 людей загинуло, 89 – травмовані. Аварії найчастіше стаються, кажуть, УДАІ через виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил обгону, перевищення швидкості та неуважність, а інколи й халатність водіїв. Якщо брати місто, то в місті саме більше автопригод стається, це наїзд на пішохода, потім йде порушення правил проїзду перехресть, порушення проїзду пішохідних переходів. А якщо це брати, що це по області брати автодороги, то порушення правил обгону, виїзд на зустрічну смугу руху і зіткнення. А також з'їзд в кювет та перекидання автомобіля. Щодня в аваріях на українських дорогах гине 14 людей, травмується майже сотня. Третина цих людей – пішоходи і велосипедисти, повідомляє Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Тому Державтоінспекція вкотре закликає бути пильними на дорогах. Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху бути взаємовічливими, не порушувати правил дорожнього руху.